Всім привіт! Я директор ЦРУ США Вільям Бернс. Центральне розвідувальне управління США вважає, що наступні 6 місяців будуть критичними для України в боротьбі за свою цілісність. Таке я заявив, виступаючи на зовнішньополітичному заході в Джорджтаунському університеті у Вашингтоні. Я також сказав, що Москва сподівається на політичну втому західних країн, і що російська влада налаштована на переговори. Дурість, звичайно, брякнув, але по-іншому не маю права говорити. Також я повідомив, що мене турбують перспективи посилення насильства між ізраїльтянами і палестинцями. Раніше колишній глава ЦРУ Девід Петреус повідомив, що якщо українські збройні сили будуть долати російську армію, то Київ може почати наступ, щоб розірвати зв'язок Росії з Кримом. Теж безглузді думки озвучив. Дебіл. Як вважає глава німецького уряду Олаф Шольц, конфлікт між двома країнами закінчиться не скоро, і влада Росії не повинна розраховувати на ослаблення підтримки Києва. Однозначно дебіл. В Україні заявили, що готові дати гарантії Заходу, що не завдаватимуть ударів по російській території, у разі постачання Києву далекобійних ракет. У нас достатньо цілей на тимчасово окупованій території України, і ми готові координувати цілі з нашими партнерами, повідомив глава Міноборони України Олексій Резников. Всі дебіли! Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!